Більше про те, що наразі відбувається в місті, запитаємо просто зараз в голови Авдіївської військово-цивільної адміністрації Віталія Барабаша. Пане Віталію, доброго вечора. Тож, яка ситуація нині в місті, які об'єкти найбільше страждають? У нас вже якось не прийнято казати «добрий вечір», просто скажу вам «вітаю», «слава Україні». Ситуація складна, напружена, дійсно. Той обстріл, котрий вчора почався там ввечері, він тривав декілька годин. За цей період, за цей час обстрілу, там такого масованого, я би його так навіть назвав, дуже багато було прильотів з різних систем. І по вже згаданій опорній школі вона палала, у нас дійсно так було. Дитячий садок, лікарня, житлові будинки багатоповерхові і прямі влучання були і, скажімо так, в дворах між будинками. Дуже багато пожеж було по місту, горіло. Ну, дійсно, місто горіло, в місті не було чим дихати. Навіть у людей, які там знаходились в укриттях, люди нам дзвонили, намагали зробити. Ну, тут така ситуація, нічого не можна. Пане Віталію, чи багато наразі взагалі людей залишається в місті? Ну, з точки зору безпекової складової, я такі, знаєте, цифри конкретні ніколи не кажу, але, на мій погляд, ще дуже багато людей. Це не одна тисяча людей, на наш там превеликий жаль. І, ну, чесно кажучи, інколи навіть, ну нема розуміння цим людям, та, от я їм пояснюю, що особливо з дітьми, що треба їхати. Ну, люди здебільшого не хочуть виїжджати, евакуація дуже повільна відбувається в нашому місті. При тому, що дуже складно виїхати, заїхати в місто, але ж ми намагаємося все-таки людей евакуювати. Ну, є допомогу, ми її організовуємо, але люди все одно не дуже їдуть. На вашу думку, чому люди все ж таки, попри те, що такі дуже щільні обстріли, не хочуть покидати місто? Це сказати, ну, як, воно як, вроді, як і складно, в той же самий час зрозуміло, відповіді одні й ті самі. Перше, ми 14-15 пережили і зараз переживемо. Мене минеться, третє, нема куди їхати, четверте, нема за що їхати. Ну, а здебільшого, може, знаєте, як це не прикро, ну, може, хтось і чекає «Руський мір». Ну, і такі є, на жаль, в місті, на жаль, є. Ви оцінюєте гуманітарну ситуацію наразі в місті? Чи вдається поставляти їжу, воду людям? Що із цим? Ну, скажімо так, світла у нас немає вже другий тиждень. От його крайній раз перебили, і ми не можемо його відремонтувати, тому що дуже багато. Навіть ми ті, які пошкодження були там попередні, ми їх ще там не усунули, а вже нові з'явились. Тобто, ну, скоріше за все, місто вже без світла, і навряд чи нам, ну, буде змога його поновити. Води нема, у нас вже більше 100 днів ще до цієї активної фази, у нас вже не було води, але ми організовуємо підвоз технічної, питної води. Ну, є локації певні, місцеві їх всі знають, в який час, коли, де. Тобто, ну, з водою більш-менш питання закрите. По гуманітарній допомозі, по продуктам харчування, ну, завозим, скозим, люди забезпечені. Ну, на тому тижні була у нас нарада з Павлом Кириленко. Тобто, я чув, яка ситуація у моїх колег, то, ну, на мій погляд, нас, ну, певних, от саме в цьому питанні у нас навіть краще, бо є громади, де люди ще там один раз отримали за цей весь період. У нас вже є, ну, здебільшого там 4-5, а хто навіть і 6 разів отримали. Ви сказали про те, що ви за можливістю щоденно намагаєтеся влаштувати, так, і організувати евакуацію місцевих. От чи щодня є така можливість? Чи розуміють люди, що в певний день, на певному місці їх чекатимуть там автобуси? Чи як це відбувається?
Раніше, так, да, ми так і робили. Кожного дня певні локації, певний час збирались люди, ми їх вивозили. Потім, коли взагалі кількість людей, бажаючих виїхати, скажімо так, катастрофічно впала, ми почали, змінили трохи, скажімо так, цей механізм. Ми записуємо людей по попередньому запису, там, через телефон. Потім людям доводимо локації, доводимо час відправлення, завжди його міняємо. В місті є зв'язок. В місті є зв'язок, тобто люди можуть через телефон дізнатися. Зв'язку здебільшого нема. Чому? Тому що ми, скажімо так, вишка мобільного зв'язку, вона працює від електромережі, а так як у нас електрики немає, ми поставили генератор, і на певний час ми просто вмикаємо генератор, щоб трошки підняти мобільний зв'язок. Потім ми його вимикаємо, певний час, ще десь там 3-4 годинки вишка працює, потім вона знову тухне, тобто зв'язок зникає. Скажімо, періодично включаємо, вмикаємо, вимикаємо, да? Тобто не весь час є мобільний. А чи є спроби, чи є можливість в людей виїжджати власним транспортом, в кого він є? Чи це небезпечно, це неможливо? Це дуже небезпечно. У нас, всі це знають, це не є якась там військова таємниця. У нас в'їзд і виїзд в місто всього один. Тому місцеві називають, хто називає дорога життя, хто називає дорога смерті. Це один виїзд, і він дуже часто під обстрілами. Тому це дуже небезпечно, але люди виїжджають. Прикре інше, коли вони їдуть, це, на наш погляд, зараз це добре. А є прикре інші речі, коли люди повертаються в місто. І такі у нас навіть факти вже є, що люди повертаються. А через що? Що може спричиняти це? Тобто люди думають, що в місті вже безпечно? Чому вони під обстрілами повертаються в домівки? Хтось в'їжджав, до речі, буквально вчора я говорив з людьми, які повернулись. Ми виїхали за 2 місяці, там у нас закінчились всі кошти, всі гроші, і ми маємо повертатись додому. Тут хоча б своє житло, не треба за нього там платити, за оренду житла. От з цих причин люди повертаються додому, здебільшого. Їх небагато, вони поодинокі, але ж вони є. Давайте резюмувати, тобто ви все ж таки наполягаєте на тому, що повертатися в місто поки що не потрібно, і все ж таки, якщо є така можливість, є евакуаційні автобуси, потрібно людям евакуюватися. Я вам скажу, навіть я наполягаю на тому, що в місто не треба, не можна взагалі їхати, це ризики, це дуже великі ризики для життя. І так, я вкотре закликаю всіх мешканців нашого міста дійсно виїжджати в більш безпечні, скажімо так, регіони, що так простіше навіть військовим. І нам здебільшого також простіше, тому що забезпечення кожної родини, кожної людини, це хтось робить. Це роблять комунальщики, це роблять ДСНСники, це роблять. Це роблять звичайні люди, які мають виконувати ці функції, а це для них також ризик. В кожний укриття привезти продукти харчування, завести воду – це ризики. І люди ризикують заради того, щоб просто когось накормити. На мій погляд, це трошки неправильно, треба їхати. Дякую вам. Дякую. Про ситуацію в Авдіївці, яка щоденно перебуває під обстрілами, з нами був Віталій Барабаш, це голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації.